Повеселися. Але тримайся подалі від планети Марс. Я знаю. Знайомтеся, це сам-сам. Найменший із супергероїв. Зменшити. У нього ще немає суперсил. Любий, твої сили всередині тебе, і дуже скоро ти їх знайдеш. Але коли злодій Маршал посягне на його рідну планету, сам-сам візьметься її рятувати. Я король Маршал Перший. Єдиний правитель. Він летить прямісінько на Марс. Ви повинні скидати голови, коли я йду вам. Вау, що це таке? Я Мегалактик. У тебе купа різних суперсил. Може, ти могла б допомогти мені знайти свою? Домовились? Мегалактик мені допоможе. Принесіть мені їхні голови. Моя помста буде жорстокою. Мій новий монстр готовий? Майже, ваше величність. Велетенський монстр збирається напасти на планету Землю. Ого! Приготуватись, цілься! Сам-сам! Герой сам-сам. Прекрасно! Просто ідеально! Скоро у кіно.